Хуське Вишково змінюється. Наразі чіпурять і один з місцевих ДНЗ, який знаходиться у пристосованому приміщенні. Це бувша колгоспна контора. Він у 73-му році був переданий під дитячий садок. І на той час ще у Вишкові працював ртутний комбінат. За його кошти було зроблено капітальний ремонт цієї колгоспної контори під дитячий садок. І від того часу, як такого капітального ремонту у нас не було. Дошкільний навчальний заклад почав функціонувати у 1975 році і мав тоді 8 дитячих груп. Нині тут виховується майже 200 дітлахів. Аби забезпечити їм якісні умови, найперше, що треба було зробити – відремонтувати дах. Вже на протязі останніх 10 років я займалася цим питанням, бо виникли відповідні проблеми. Дах вже своє відслужив. Час від часу треба було робити поточні ремонти. Значить, у нас це приміщення, де зараз ми знаходимося, взагалі завалювалася ця перегородка. І в 2011 році це було перше, коли ми зробили ремонт цього приміщення. У 2011 році, а згодом у 2016-му, за кошти селищної ради вдалося здійснити поточний ремонт покрівлі і відновити приміщення другого поверху, які були вкрай пошкоджені. Однак потреба у капітальному ремонті даху залишилася. Районний депутат Канюка Іван Васильович, який підняв це питання в районі, і депутатська група радикальної партії вирішила нам у цьому питанні допомогти. І у серпні місяці цього року було зроблено дах, а на початку вересня вікна на першому поверсі. Безпосередньо ми звернулися до лідера радикальної фракції Олега Ляшка в цьому напрямку, і на наше звернення були виділені певні кошти, це близько 1,5 мільйона гривень, які передбачають на заміну покрівлі даху, утеплення і частково заміна вікон та дверей. Вартість проєкту 1,480 мільйона орієнтовно. Ці гроші, частина вже використана, це 426 тисяч. Інша частина буде, наскільки я маю інформацію, до кінця року освоєна. Ремонт відбувся завдяки підтримці радикальної партії Олега Ляшка. За кошт держави вже повністю замінено дах та вікна. Ще до кінця року у ДНЗ замінять двері та оновлять фасад будівлі.